Що стосується роботи Кримського мосту, пан Дмитро, що можна сказати загалом і про його оборону? Буквально днями так розійшлося ваша заява, одне з ваших інтерв'ю. Ви сказали, що ця споруда має бути знищена, але тоді, коли це буде необхідно, тоді, щоб з Крима зробити острів для росіян. Да? Але знаємо історію, що росіяни всіляко намагаються посилити його оборону, знаємо про цей символізм, не раз говорили. Як він зараз функціонує і що можна виокремити з того, як вони намагаються його захистити? Ми з вами знаємо історію, а росіяни, на жаль, її не вчать. То якби вони її вчили, вони пригадали, як радянський флот залишив в Севастополі на так звану героїчну оборону гарнізон, 300 тисяч, які знищили, і як керівництво цього флоту знайшло відповідні засоби для того, щоб покинути Крим. І вони б могли тоді провести якісь паралелі, мабуть, що це може відбутися знову. І саме у такий спосіб. Але, мабуть, їм подобається, вони ж у нас історичні мазохісти, і тому, відповідно, вони намагаються, як вони пишуть, можем повторити. Але ж можем повторити, воно ж має дві сторони. Значення, да? Так, це ж не тільки поставити свій прапор над Рейхстагом, а це ще покласти там мільйони своїх життів. Тому про це вони якось забувають. У них багато історичних традицій, пов'язаних з флотом. Наприклад, можна затопити знову свій флот, як це зробив Нахімов свого часу, в середині 19 століття. Там ситуація була приблизно така сама. Чому б ні? Тому, відповідно, так, ця споруда однозначно там зайва. Наш президент неодноразово про це наголошував. І, відповідно, зносити її заради якогось символізму, як це люблять дуже росіяни робити, нема сенсу. Це досить складний об'єкт, це досить велика споруда, яку не так просто знищити насправді, як здавалося б глядачам. Не менш, в той момент, коли стратегічно це буде необхідно, я вважаю, що обов'язково це відбудеться. Це відносно того моменту безпосередньо. А сам тот факт, що його там не має бути, він вже навіть не обговорюється.